Друзі, привіт! Ми вже зняли 15 випусків про українців, які вимушено тікали за кордон. І знаєте, що цікаво? Що українці дізнаються багато нового не лише про країни, де вони зараз знаходяться, а й про свою власну, про Україну. В чомусь ми ще треба рости, а в чомусь ми набагато крутіше. І зараз випуск про Бельгію. Будемо дізнаватись, що сподобалось, а що ні. Приємного перегляду. Тримай. Кажу, тримай, смачного тобі. Олень. Тут, в парку Бreschaті, є контактні тварини, з якими дитина може познайомитись, і вона дуже активно вилікається в процесі спілкування з ними. Взагалі, в Бельгії на даний момент ми почуваємо себе у безпеці. Це дуже гарна країна і гарне місто для розвитку моєї дитини на даний момент. Бельгія – це красива країна, схожа чимось на Україну. Люди схожі, дуже схожа природа. Перші мої враження – це Україна, в якій є господар, в якій є більше трошки порядку по всьому, що навколо знаходиться. Я Даша, мені 24 роки. Я родом з міста Красна Луч, Луганська область. 24 лютого – це не початок війни для мене, тому що в моєму рідному місті, на Донбасі, війна почалася ще з березня 2014 року. 9 березня 2014 року центральна вулиця міста була розділена двома мітингами. Один був проросійський, інший просто для вшанування пам'яті Шевченка. І люди, які кричали про російські гасла, просто почали кидатися на тих, хто підтримував Шевченка. І навіть одну жінку шпиком від прапору українського просто забили, і вона потрапила до лікарні. Мені боляче це згадувати, тому що в той момент моє життя змінилося на до і після. Що я зрозуміла, що просто приходять якісь люди і перевертають все з ніг на голову, і ти вже не можеш повернутися, ти не бачиш своїх рідних. Мій батько з самого початку пішов до батальйону Азов. І ще з того моменту він там служив і захищав нашу країну. І в той момент я переїхала спочатку до Херсону, потім вступала до Києва. Так, коли 24 лютого зранку прокинулась від вибухів в Бориспільському аеропорту, то це для мене стало як вмитись холодною водою. Я зрозуміла, що сидіти з маленькою дитиною – це дуже небезпечно, і ми зібралися за 20 хвилин і виїхали. Мы семья из Украины, из Харькова. У нас 3 детей, 2 дочки и 1 сынок. До 24 февраля мы жили под Харьковом, ближе даже к границе с Россией. Это в направлении Белгорода. Жили за городом, от нас до границы было не более 7 километров. Проснулись мы в 5 утра, как, наверное, большинство жителей Харькова. Проснулись мы от того, что наш дом просто ходил ходуном. Все, что полетело со стороны России по Харькову и по Украине, это все полетело через наши головы. Было очень страшно за детей.
И мы приняли решение все-таки выезжать все вместе с детьми, вывозить их в безопасное место. Почему Бельгия? Я судья международной категории, занимался хоккейным арбитражом, познакомился с одним из судей, он сам из Бельгии, это Фредерик Мане. И с самых первых дней войны в Украине он сам вышел со мной на связь через мессенджер и предложил свою помощь. Он сказал, да, у моих родителей есть маленький домик на территории, и они могут вас принять на первое время, пока вы не обоснуетесь, не найдете себе жилье. Когда мы подъехали, на воротах были жовто-блакитні шарики с жовто-блакитными ленточками. Это служило нам ориентиром, чтобы мы точно не пропустили в дом, в котором нам надо быть. В этом доме живет Фредерик с супругой Эви. Это Антона, коллега, который, собственно, нас и пригласил. В этом доме живут его родители, которые от большого сердца нас приняли в эту трудную минуту. Я був дійсно шокований. Ми обоє були шоковані, коли ми бачили відео, новини по телебаченню про те, що сталося в Україні. Що люди мусили покинути свої домівки, і переважно це жінки і діти. І тому ми запитали себе, що ми можемо зробити. Тому що, добре, ти можеш дати гроші або ще щось, але я вважав, що цього недостатньо. І тоді мій син Фредерік, він знав Антона, його родину і що сталося з його квартирою. Тож Фредерік приїхав, ми обговорили нашою родиною і вирішили, чому ні, у нас є місце, де люди можуть пожити окремо. Чого ми не знали, що їх 5. Бо Фредерік знав лише Антона з дружиною Анною і їхнього сина Платона. Ми не знали ще про 2 дівчат. І це був такий сюрприз для нас. Ми трохи переживали, що будинок для 5 людей не такий великий. Дом небольшой, но при этом он в себе вместил все необходимое, что нужно для семьи, для нашей семьи из 5 людей с 3 детьми. Он абсолютно был комфортен. Тут есть все, начиная от кухни, гостиная зона, где можно проводить время, и спальня, которая наверху, на 2 этаже. Мы неимоверные счастливцы, потому что мы попали в семью, которая, во-первых, предоставила нам жилье, крышу над головой, во-вторых, она многому нас научила. Лив с Рони неимоверные люди, да, я это буду повторять, наверное, многократно в своем разговоре, потому что это люди, которые научили отношениям в семье, то заботу, любовь, которую они дарят друг другу, спустя года, прожитые вместе, только восхищать может. Вообще, Лив с Рони наших детей воспринимали, наверное, как своих. У меня Марта с Мирой говорит, Лив и Рони наши бельгийские бабушка с дедушкой. Вот настолько теплые отношения. Ми хотіли допомогти українцям, адже Україна – це європейська країна. Вона не так далеко від нас, це така ж відстань, як від нашого будинку до Відня в Австрії. Тобто це всього кілька сотень кілометрів від нас. Бельгійці не розуміють, якщо українські козаки не вистоють, так, наші хлопці не втримують цю наволоч, то вона буде в Польщі, вона буде в Чехії, вона везде буде, тобто вона піде далі. Мене звати Ольга Катеринюк, мені 44 роки. Я в Бельгії з 2011 року. 24 лютого для мене дуже важко почалося, тому що у нас тут поблизу є магазин. І я проснулася в 3 часа ночі від такого грохоту. І одна мисль, я чомусь гадала, що я знаходжусь в Україні в цей момент. І я відкрила очі, і в мене одна перша мисля була – почалась війна. І я зразу за телефон, давай набрати свою подругу
в Україні. Я давай всім дзвонити, обзванювати. Подруга перша, хто взяв слухавку, сказав, так, почалась війна. Тоді я взяла телефон, давай дзвонити всім своїм знайомим, які тут, казати, давайте щось робити. Давайте збирати якусь гуманітарну допомогу, давайте робити, хто може їхати до Польщі, до границі з Польщею, на границі зустрічати наших біженців. Мені подзвонила одна знайома і каже, там моя сестра з племінницею, вони десь там під Вроцлавом, ти можеш їх забрати до себе до Бельгії. Я її забрала до себе, вона в мене мешкала зі своєю донькою. І потім почалася волонтерська. Почали дзвонити, допоможи знайти помешкання, так, візьми до себе, якщо ти можеш. І отак я вже почала шукати бельгійські сім'ї, які можуть до себе взяти українців наших. І вони почали, вже мені самі дзвонили і бельгійці, і українці. Українці, які дівчата наші їхали з дітьми, вони всі були розгублені, вони не знали, що їм робити, куди їхати, як їм їхати. Так? Тому вони мені з України дзвонили багатьох і питали, Оля, дали номер телефону, що ви волонтер в Антверпені, і як нам їхати, як нам краще їхати, як нам платити, де нам зупинитися. У мене є приятельниця Лелі, вона збирає теж речі для українців. Це наша кримататарка. Вона мешкає тут недалеко від мене. Вона узнала, що я допомагаю. Вона в себе в гаражі збирає, від бельгійці її заносять речі. Вона це все збирає, гарненько складає у коробки. Мені дзвонить і каже, Оля, в мене вже готово 10 коробок, коли ви будете забирати? Тобто це теж дуже велика допомога. Тобто бельгійці так, вони приймають участь в цьому. Двоє дітей. У мене хлопчик 12 років і дівчинка на той момент було 14 років, зараз вже 15. Ми святкували день народження вже тут у Бельгії, де ми знаходимося зараз. Ну, мабуть, ще з вечора, як я лягла спати, якось в голові пронеслося завтра війна, така ніколи такого не може бути. Проснулась, мене мама розбудила, сказала, Оля, вставай, війна. Ну, якось досі не можу зрозуміти, що це правда, не можу до кінця повірити. Ну, було страшно, тому що ми їхали на кордоні з Білоруссю. Ну, ми виключалися. Для дорослих важко, для дітей. Повністю все життя перекрасилось, яке було у нас. Повністю. Коли на момент виїзду з Києва я навіть не думала, що ми їдемо надовго. Мені було важливо кудись вивезти дітей у безпечне місце, і я була впевнена, що ми скоро повернемося. В Бельгії я вже була, цю країну я знала, і ця країна, ну, в принципі, мені ця країна подобається. Тут люди також, вони дуже добрі, часто нагадують українців. Ментально для мене це було близько. Ми вибрали Бельгію, тому що я раніше тут була, я знала цю країну. І тут була наша мама, наша з сестрою мама, і вона, власне, чекала на нас тут. Але там, де вона жила, вона не змогла нас прийняти. Тому нас прийняв на деякий час бельгієць. Він нам виділив прям один з поверхів його будинку. Але була складність в тому, що в нього також є собака і кіт. І його собака не прийняла нашу собаку. І в цьому була складність, що ми повинні були швидко знайти людей, які перетримають її, поки ми не зможемо знайти для нас всіх окреме житло. Тому ми знайшли людину, сім'ю, яка прийняла нашу собаку. Це прекрасні люди, в яких є теж 2 собаки, які прийняли нашу теж. І вони дуже гарно лаяли. І, власне, моя Ляля жила в них цілий місяць, поки ми шукали квартиру, де ми зможемо всі жити разом. Взагалі, пошуки квартири – це окреме питання і окрема складна тема, бо в Бельгії не тільки ти обираєш, а ще й тебе обирають. І дуже цікаво, що для мене з дитиною ми чули відповідь, що ми не здаємо однокімнатні квартири для сімей там, з дітьми, тому що в кожного має бути своя окрема територія і своя окрема кімната.
Система того, що для кожного члена родини має бути певний простір і певна своя кімната, напевно, це розраховано через те, що тут квартири знімають на довгий період, тобто стандартний контракт – це 3-6-9, тобто мінімум на 3 роки. Огляд квартир назначається на певну дату, і туди приходить 10-15 людей на зазначену дату і оглядають апартаменти, в яких ще живуть люди. І, звичайно, 15 людей в одній маленькій квартирі, всі ходять, тут речі людей, які ще живуть. І це, звісно, в нас, певно, так не прийнято. В нас для кожного окремо, індивідуально, а потім починається епопея з документами. І дуже цікаво те, що ти маєш відправити резюме, довідку про доходи і багато документів. І навіть в них є такий як рекомендаційний лист від попередніх орендодавців. Тобто вони залишають коментарі після того, як ти там з'їжджаєш і змінюєш квартиру. І таким чином, як формується певний список, наскільки ти гарний орендар. Місяць ми шукали, ми питали, ми ходили, дивилися різні квартири, нас нічого не виходило. І була складність про те, що не всі хотіли брати з тваринами, з твариною, звісно. Тому відмовляли нам. В один вечір ми сиділи на кухні, пам'ятаю, точно дуже добре ми їли спагеті з нашим бельгійцем. Він каже, в мене є друг, він хоче продати будинок, але я чув, що він хоче його орендувати, дати в оренду українцям. Можливо, ви хочете в нього зняти будинок? Поки що не говоріть, що у вас є собака. Ідіть, дивіться будинок, познайомтесь. Нехай він побачить, що ви гарні люди і ви готові платити за цей будинок і так далі. Вже потім, коли ви будете домовлятися про контракт, скажіть, що у вас є собака. І, власне, це спрацювало. Ми саме так зробили. Він не те, що був проти, він сказав про те, що окей, але він проговорив певні умови і він дозволив нам. В будинку 3 поверхи і один такий мансардний поверх. Перше – це гараж і невеличкий коридор, другий поверх – це ось тут, де ми з вами знаходимося, це кухня і такий невеличкий салон. Квартири здаються в Бельгії без меблів, без нічого. І це була наша перша складність, з якою ми стикнулися, коли переїхали в цей будинок. В нас не було нічого, звісно. Коли ми приїхали і ми побачили, як люди починають заносити, прям до деталей, не знаю, подушки, диван, телевізор позаду вас, стіл, все, що тут є, це все принесли люди. Стільці, якісь малесенькі деталі, це просто настільки торкає, тому що навіть такі маленькі деталі, які в синхроні поєднуються, задекорували нам квартиру, це щось неймовірне. Тому ми зараз задоволені і в нас все є. Ми знімаємо цей будинок 650 євро в місяць, плюс 150 євро ми платимо за комунальні послуги. Це дуже хороша ціна. І я так думаю, я відчуваю, що такий будинок, з такими умовами, в такому місці, де ми живемо, це, правда, гарний район, це скоріше така, наче умовність ці гроші. Це невеликі гроші, і він насправді робить благодійність, що він нас приймає в цьому будинку. Він не заробляє надто багато, це не бізнес. Це скоріше про те, що він допомагає таким чином. Добрый день! Эту квартиру мы нашли спустя 5 месяцев пребывания в Бельгии. Район отличный, у нас рядом парк центральный, где детям можно будет погулять. И в принципе квартира светлая, 2 спальни. Это Платона малыша спальня, она маленькая, тут все спальни очень маленькие в Бельгии. 2 на 3. Я говорю, как шкаф-купе. Спальня девочек. Тоже небольшая, но тут 2 рабочих места. Мы, переехав в эту квартиру, у нас даже люстры не было, провода были обрезаны.
То есть абсолютно голая. Вот это все мы в течение 1,5 месяцев завозили мебель. Мебель в Бельгии просто так в квартиру не доставляется, как у нас. Очень узкие коридоры. И вся мебель, техника, она через окна попадает в квартиру. Для того, чтобы в квартиру элементарно занести какую-то кровать, нужно вызвать машину с подъемником. Ее просто так ты на улице поставить, поднять не можешь. Ты должен предупредить полицейских, которые в свою очередь перекроют улицу. За срочность это нам стоило 100 евро. Срочность это мы за 1,5 недели предупредили. Это срочно. Так люди предупреждают за 2-3 месяца о том, что они будут переезжать. И вот везде, в принципе, вот такой замкнутый круг. Мы завозили это все, собирали, потом все одним днем максимально пытались завести. Мебель мы покупали на сайтах, как у нас OLX, получилось плюс-минус доступно, потому что порядок цен диваны там 5-7 тысяч евро, ну, чтобы это был большой диван для спальни. Так на Тухенсе можно купить там от 500 до 1000. Поэтому разница ощутимая. Здесь кухня. С кухней нам не очень повезло, потому что мы, когда переехали сюда, вся рабочая поверхность и рабочая стенка были с материала как ДСП, и она все рассохлась, сгнила. У меня супруг с золотыми руками, мне очень повезло. Он все это демонтировал и полностью собирал всю кухню сам. Зараз я не розумію, чому Україну відносять до країни третього світу. Ми можемо багато чому навчити Європу. Ми далеко не країна третього світу. Наша оця країна в смартфоні їм навіть не снилася. В них тут все повільно, бюрократія така сильна. Я співпрацюю з містом, знову ж таки, я знаю це зсередини. Вони самі говорять, яка в них бюрократія. Вони самі від цього страждають, але вони це не змінюють. Для мене це дивно. Тому що українці, якщо від чогось страждають, вони починають це змінювати. Також в них все пов'язано з зустрічами. Якщо мені потрібно відкрити картку, мені потрібно призначити зустріч з їхнім представником банку. Якщо мені потрібен якийсь документ, це там в міській раді, мені потрібна зустріч. Постійно від зустрічі до зустрічі це все оформлюється, тобто самостійно мало що можна зробити. Постійно потрібно формувати зустрічі з людьми для того, щоб щось зробити. Несмотря на то, что в больших городах были задержки с выдачей документов и так далее, в целом можно сказать, что это было сделано все на очень-очень хорошем уровне. Мы свои документы регистрационные, это карта А, получили вообще достаточно быстро. Буквально там, наверное, пару недель. И благодаря в том числе помощи наших семьи, которая нас приняла, и зарегистрировались мы в Брюсселе, и затем уже на месте регистрировались в муніципалітеті. Для українців навіть є окрема гімента, тобто організація, куди вони приходять, получають ці документи. Вони можуть записатися зразу на курси, медицинське страхування робити, їх питають, де вони працювали, як вони хочуть. Тобто дуже велика робота зроблена бельгійським правительством для наших біженців, дуже велика. Мені подобається те, що в людей, від яких це залежить, є уявлення про українців. Це такі, як ми. Це європейці. Дуже часто вони освічені, і вони можуть бути дуже корисними членами нашого суспільства. Поэтому я могу сказать только добрые слова в адрес страны, которая принимает нас, которая помогает нам. Мы граждане абсолютно другой страны, которые платили налоги совершенно в другой стране. Мы никак не относились ни к Бельгии, ни к... Но тем не менее, это на уровне государства была принята программа, и они помогают. На нашу семью социальная помощь составляла в пределах 1500 євро в місяць. Бельгія – це та країна, в якій прожитковий мінімум – це дійсно прожитковий мінімум. Тобто з розрахунку для людей, які сюди приїжджають, тобто це реально оплачувати квартиру та мати якісь певні кошти на проживання та на харчування. От. І, наприклад, наша квартира становить 850 євро в місяць. І це двокімнатна квартира.
Плюс туди додатково оплачуються комунальні послуги. Комунальні послуги виходять десь близько 200 євро в місяць, тобто 150 євро ми платимо за електроенергію та газ. Але тут така система, що ти платиш рік, і в кінці року відбувається перерахунок того, що ти використав, і за те, за що ти заплатив дійсно. Тут є для людей, це для наших українців теж, якщо у тебе доход маленький, тут є соціальні тарифи. Я маю соціальний тариф, і я теж ходжу везде, виключаю світло, і мені прийшло в цьому році 54 євро мене вернули назад. А якщо отоплення, тут якщо в частних цих домах, де знімають квартири, там стоять щотчики на отоплення. І дуже багато бельгійців отаплюють тільки зал, де сидять, а де сплять, у них не отаплюється, тому що це дуже дорого. Дуже дорого. Ти можеш крутити, тобі може кожен місяць приходити там по 100 євро, думаєш, 100 євро, ерунда, нормально. В кінці року тобі як шпахне 3-4 тисячі заплатить, і там дають 10 днів до оплати. Якщо ти за 10 днів не заплатив там 10, 3, 5 тисяч, 1000, як ти накрутив воду, світло і газ, тобто за 10 днів ти таку суму не збереш. І йде пеня, і пеня йде дуже велика. Я всім нашим дівчатам кажу, дівчата, воду, світ, газ, ви дуже обережно будьте. Дуже обережно, тому що це в кінці року може прийти дуже великий сюрприз. Мы искали работу. С моей профессией я подолах очень сложно найти работу. Почему? Потому что нужно легализироваться. То есть получить лицензию подологическую. Ее я не могу получить, потому что я не знаю бельгийского, нидерландского языка, ни нидерландского, ни французского до уровня B2. Вот. Без этого уровня я не могу идти учиться, либо подтверждать свои дипломы. Получается замкнутый круг. На все это нужно время, поэтому работает в нашей семье пока есть мой супруг. Здесь работаю. Фирма занимается предоставлением в аренду автомобилей коммерческого назначения. Хозяин фирмы, он выходец тоже из Украины, уехал сюда 20 лет назад и пригласил, согласился взять нас на работу. В наши обязанности входит контроль автомобиля перед отдачей клиенту и после того, как он его вернул, контроль наличия или отсутствия повреждений, контроль минимальный его технического состояния. Приходится и производить и уборку автомобилей, то есть они в зависимости от погоды могут приехать и грязные, для этого существуют и моющие установки, и пылесосы. Сложно прежде всего психологически, потому что склад ума другой, и понятно, что мало кому хочется после достаточно комфортной жизни, которую мы имели, и после тех усилий, которые мы потратили 15 лет на построение своей собственной фирмы, своего бизнеса, для того, чтобы иметь и доход, и свободное время, которое позволяло заниматься хобби, переходить в ситуацию, когда ты должен работать по 12 часов в день, очень сложно. Но вот там вот маленький бегает сынок мой, и вот ради них мы понимаем, что мы будем делать то, что нужно сейчас. Сейчас вот так, вот так. Я побачила у Фейсбуці, що одна жінка тут, Оксана Синичак, вона шукає вчителя. Я відгукнулася, я прийшла в школу, ми провели співбесіду, директор сказала, ви нам підходите повністю, і ми будемо чекати, поки ви будете ваші документи оформляти. І в школу я вже до них попала 19 квітня, і з того часу я вже працюю. Потім вже мене могли оформити, і з 1 червня Бельгія прийняла, це не закон, це якась там директива, що дозволяє українським вчителям без визнання диплому до Бельгії працювати в школах. Це був вже прорив. Зараз ми з вами пограємо в одну гру.
для того, щоб закріпити краще наші знання нідерландської мови, які отримали ми сьогодні і останніми днями. Я показую слово, яке ми маємо намалювати, і всі можуть його відгадувати на нідерландській мові. Зараз ми знаходимося в Антверпені, в Spectrum School, тому що ми проводимо літні табори для українських дітей. Це великий проєкт міста для допомоги нашим діткам. Ми маємо кілька локацій, кілька шкіл зголосилися нам надати свої приміщення для того, щоб ми могли тут проводити табір. Все повністю оплачується містом. Наша основна задача – це всіх діток українських помістити в бельгійську школу. Бо саме бельгійська школа є офіційною, визнаною, і після цієї школи освіта є прийнятою в державі. Все, що ми робимо зараз, українська школа, все це тимчасове, лише для того, щоб ми якісь питання вирішили на цей момент дуже гострі. У нашій освітній системі, якщо ви новоприбулі, у вас є 1 рік інтенсивного мовного курсу. У Бельгії, як в країні, ми маємо 3 офіційні мови, тобто є 3 мовні спільноти у нашій країні. Німецькомовна у східній частині Бельгії, французькомовна в південній частині і нідерландськомовна у північній частині. І наша система освіти доволі складна. У нас 3 міністри освіти – німецькомовний, франкомовний і нідерландськомовний. Тобто ми маємо 3 різні освітні системи. І нідерландськомовна освітня система відрізняється від 2 інших. Історично, нідерландська мова не була головною в Бельгії. Вона була мовою фермерів, бідних людей. А багаті говорили французькою, і це також була мова для навчання. Але у 50-60-х роках минулого сторіччя наша система освіти крок за кроком реформувалась. І нідерландська мова отримувала все більше прав. Саме тому наша система освіти дуже сконцентрована на нашій мові. Тому що ми відчували пресинг від франкомовних. І коли ми будували нову систему освіти, ми хотіли, щоб нідерландська мова була на такому ж високому рівні. І тому у законі нашої освітньої системи, у законі Фландрії, прописано, що лише нідерландська мова може бути головною мовою навчання у школах. Тобто ви можете вчити скільки завгодно мов у школі, але головною буде нідерландська. Тому для нас так важливо, щоб всі, хто прибуває до нас, а зараз це велика група українців, вчили нідерландську мову і могли зрозуміти все, що викладається у школі. Тож молодь вчить цю мову, вчить у ігровій формі. Ми намагаємось зробити ці уроки креативними і веселими, щоб у виграші були обидві сторони. Het regent. De donder raffelt door de rij. Deze grote dino. Rood, een grote rode dino. Ik hou van dino's, denkt tropisch. Ik hou van vis, mompelt de krokodil. Вчити мову нідерландську трошки важко, але стараюся. Говорити трошки важко просто. Бо я маю просто не дуже багато слів так знаю, яких потрібно мені. В нідерландській є багато подібностей з українською, англійською, і це робить її вивчення легшим. В нідерландській мові є схожі слова гараж, стул і багато інших. Мені трошки тяжко вчити нідерландську, тому що деякі слова я путаю з англійськими і кажу на англійській, а вони кажуть мені, давай говоримо по-нідерландськи. І те, що мені тут не подобається, тому що, так, я просто не зрозуміла, чого так. Вони говорять з нами по-нідерландськи і не думають, що ми все розуміємо, а ми нічого не розуміємо. Я дуже довго в Бельгії, більше 3 місяців, і я ще знала лише одне слово, знала лише 2 слова. Це «Добрий день», це «Гuten Morgen» і «Danke wel». Оце я знала. Лише ці 2 слова знала. А
на той час вже моя 11-річна сестра знала, їй 11, і вона знала більше слів, ніж я, і ще одній сестрі мені було 10, і вона теж знала багато слів, а я на той час ще не знала. Вони знають рахувати і кольори, а я не знаю. А ще мені раз вчитель сказав, скажи, порахуй до 35. Я, яка не знаю до 10, він мене попросив до 35. Також зараз в Антверпені ми маємо вже кризове село для українців в Лінкерувері. Будівництво розпочалося ще в квітні, тому що велика кількість українців, яких немає де розміщувати. Людям потрібно надати якесь житло. І разом з тим, якщо є у нас село своє українське, це було дуже логічним, що цю школу українську ми могли перенести також у це село, де переважна більшість дітей вже знаходилася. Vandaag is het thema. Vandaag is de laatste dag. Today's the last. Solomia, mag ik jou een kus geven? Knuffel? Solika, буде обнімати? Goed spelen vandaag. Have a nice day. В українській початковій школі, як я зрозумів від вчителів, багато фокусу на математиці та інших науках. З раннього віку діти глибоко вивчають математику, що для нашої освітньої системи незвично. У нас це більш збалансовано. У нас також багато читання, письма, математики. Але разом з тим ми вчимо багато про світ, про релігію, вчимо дітей плавати, їздити на велосипеді. Тобто більше практичного, не лише теоретичного. Також вік. Наші діти йдуть до школи у 2,5 роки. Це такий собі челендж, адже коли ми пропонуємо українцям тут віддавати своїх дітей до школи у 2,5 роки, батьки дивляться на нас типу, ви що, моя дитина надто маленька, щоб іти до школи, хай ще побуде вдома. І це нове для українських родин. Ми починаємо з дуже раннього віку. І хоч це лише умовно називається школою, але це вже частина нашої освітньої системи. Державні органи пропонують людям, які переїхали там з України, якомога швидше віддавати там дітей у садок, і тому там розширюють ці курси, вихователів додають. І тут з 6 місяців до 2,5 років вважається це як дитячий садок, він називається креш, а потім з 2,5 років це вже школа. Для нас це такий шок був, як це віддати в 2,5 роки дитину в школу, але тут адаптована система, і тому вони їх готують, це як підготовка. Звісно, то більше навантаження на дитину, більше якихось розвиваючих там ігор і так далі. Але тут трішки ось така система. Кожна система освіти, як бельгійська, так і українська, має свої плюси і мінуси. Щось я б хотіла забрати звідси. Головне, що я хотіла би забрати звідси, це слова мого директора, коли я прийшла на роботу в школу бельгійську, в St. Leavens College, і директор мені сказав такі золоті слова: для мене найважливіше, щоб ці діти себе почували добре. Те, що в них робиться всередині, щоб вони були спокійні і щасливі. Я би хотіла оцю фразу перенести в наші українські школи. Тому що часто в наших українських школах ми маємо інші пріоритети. Нам хочеться, щоб дітям ми втулили якісь знання в голову, засунули, і при цьому ми не дуже звертаємо увагу на почуття цих дітей. Часто діти в школах нещасливі, вони перенавантажені, вони трошки їм забагато цієї школи і забагато нервовості в ній. Коли постійно від дитини в такому віці вимагають, дитина втрачає інтерес взагалі до освіти. Тут це відбувається в такій формі, яка для дітей завжди цікава. Дітям здається, що вони взагалі не навчаються, що вони тільки граються. І при цьому вони засвоюють набагато кращий, ефективніший матеріал, ніж тоді, коли ти сидиш і сухо тобі подають якусь інформацію.
зарплата. Що тут відбувається з зарплатою? Взагалі Бельгія знаходиться 3-5 місце, точно я не пам'ятаю, у рейтингу тих країн, які платять добре вчителям. Дійсно, вчителі тут поважають вчителів. І разом з тим тут вчителів не вистачає, тому що це насправді дуже важка професія, і вони це розуміють. Зараз зарплата в нас в Україні була на момент січень-лютий 7 тисяч. Це була мінімальна зарплата, з якою стартує початково вчитель. Тут зарплата, я приходила, відпрацьовувала з 9 до 12. Ну, там трошки затрималась, можливо, це 4 було. Хай буде 4 години, це було в день повних. 1800 євро. Без податків ця зарплата була. І знову ж таки, там були якісь надбавки. Потім мені ще додавали за те, що я з дітьми була в обідній період, там щось вони, ще за щось. Я навіть цього не згадаю, але якісь мілкі ще суми доходили ще потім пізніше. В школі, яка знаходиться в Ікерін, ми були як волонтери, ще була зі мною одна колега-вчитель, але все одно нам давали можливість. Спочатку нам нічого не пообіцяли по оплаті, а потім як волонтерську, але це теж була як допомога фінансова. 36 євро в день. Після того і нас також там годували, нам окремо оплачували проїзд. С зарплатами очень сложно в Бельгии. У них всегда в контрактах пишется, во-первых, зарплата часовая без вычета налогов. Налоговая система настолько там запутанная и сложная, что два одинаковых человека, вот мы с вами, работая на одной и той же должности, одинаковое количество часов в неделю, выполняя одну и ту же работу, мы можем с вами получать абсолютно разную зарплату. Чистая зарплата, которую ты получаешь на руки, зависит во многом от состава твоей семьи. То есть, если ты живешь один или с девушкой, с парнем, с женой, с мужем, без детей, то с тебя вычитают налогов больше из твоей зарплаты. Если ты живешь, у тебя дети, больше детей, налогов вычитают меньше. Если у тебя жена работает или муж работает, с тебя вычитают больше. Если не работает, вычитают меньше. То есть все сводится к тому, чтобы семья, как ячейка общества, имела достаточные средства для существования. Ну, средняя зарплата вот для наших реалий, для таких как мы, это где-то от 1500 до 1800 евро в месяц. А это после вычета налогов, это то, что остается на руки. Как ни парадоксально, но пособие на семью составляет такую же сумму, как вот, допустим, моя там, скажем, неквалифицированная работа. Я планую виходити на роботу якомога швидше, бо все ж таки моя спеціалізація – це косметологія, і я можу поєднувати більш гнучкий графік. Але зараз я займаюся тим, що я буду перекваліфіковувати свій диплом, підтверджувати його, медичний диплом, і вчити нідерландську мову. В Бельгії є спеціальні курси інтеграції, які допомагають людям, які переїхали з інших країн, адаптуватися в цій країні. Тобто вони повністю розказують від початку, що, де і як в Бельгії, як тут все влаштовано, до курсів нідерландської мови. Щодо бельгійської кухні, то наскільки я знаю, що її як такої немає, в них змішана дуже культура харчування. Тут фішка – це картопля фрі, і це, напевно, така бельгійська страва, яку ми тут куштували. Вона смачна, вона інакша, і навіть після того там картопля фрі в Макдональдсі, то відходить на другий план. Так, а в принципі вони тут харчуються набагато простіше, в них немає такої культури там наварити борщу і їсти його там і на обід, і на вечерю, наприклад. У них взагалі в тій сім'ї, в якій ми жили, то культура варити суп чи борщ, це дуже-дуже рідко. Вони купують все готове, заморожене, йдуть в супермаркет і приходять додому, не витрачають багато часу, електроенергії, води на приготування. Тут культура бутербродів, як я називаю.
Є різниця з українськими овочами. Звичайно, в нас все пахуче, з грядки можна будь-де купити на ринку у бабусі якоїсь, і це зовсім інші смаки, як тут. Тут такого немає, на жаль. Але, ну, якщо порівнювати знову плюс і мінус, але тут є щось те, що немає в Україні. Тут є різноманіття всього, різноманіття, ну, не знаю, там, сирів, різноманіття різних, не знаю, вин, різноманіття пива різного, звичайно, тому що Бельгія славиться пивом. І різних речей тут є, наче новинки, щось таке цікаве, нове, що ми можемо і маємо можливість скуштувати. Їхні різні страви, які ми вже також пробуємо готувати в себе на кухні, для того, щоб відчути, що ж їдять ці бельгійці. Власне, зараз в мене в холодильнику лежать мідії, це їхня традиційна страва. Я ще її не вмію готувати, але є в мене в планах приготувати і скуштувати за їхнім рецептом, як це буде. І тоді я, можливо, скажу, що це таке і наскільки воно смачне. Продукты в Бельгии немножечко отличаются все-таки от украинских. Ну, если ты знаешь, что ты ищешь, ты всегда это найдешь, да? Вот поэтому мы готовим наши украинские блюда, борщ, сальтла мы нашли, где продается, мы нашли, где свинина продается. То есть все продукты питания, которые мы ели в Украине, мы, в принципе, нашли здесь. В Бельгии невозможно найти гречку. Это проблема всех украинцев. Я даже не знала, что мы так любим гречку, пока не получилось так, что мы от нее решили. Да. Гречка единственная у нас с Польши. Магазин, который... В польском магазине? В польском магазине, да. О, так, мука, масло, все то же самое. В принципе, такие же продукты. Чай тот же Липтон. Зараз ми з вами купимо все на борщ, побачимо, скільки коштує в Бельгії наш український борщ. Цибуля. Так, беремо одну на борщ. Далі нам треба картопля. Достатньо однієї морквини. Так, далі ходімо. Візьмемо капусту. І тепер буряк. Можна взяти теж 2 маленьких. Так як тут в цьому магазині є такий буряк, тому я взяла саме його. Але його знайти у Бельгії дуже важко. Розповсюджений у супермаркетах, у всіх магазинах, саме фасований вже варений буряк. Угу. І що нам ще треба? І ще м'ясо. І ще потрібна нам сметана, але сметану теж, це в нас був квест. Thank you. Dankjewel. Це був справді квест, але ми знайшли його у супермаркеті. В них взагалі вони використовують йогурти. Вони дуже багато є молочної продукції, але йогурти, але не сметана. Взагалі продукти є і продукти в них можна, якщо ви любите готувати, можна знайти і приготувати будь-що. Але, звичайно, дуже є продукти, які дорожчі, ніж у нас. Dankjewel. Так, виходимо і дивимося. І так, борщ наш вийшов 11 євро 54 центи. Найдорожче м'ясо, потім буряк і капуста, як в нас і в Україні. Бельгія – це не дешева країна, але основна фішка в тому, щоб не переводити це все у гривні. Тому що навіть порівняно там з Литвою, Бельгія набагато дорожче. Але тут більше доходи і відповідно, якщо це корелювати, то в принципі виходить так, як і в Україні. Коли ми прибули до Бельгії, ми спочатку дуже багато саме місто Антверпен, а тут невелике це місто, і ми дуже багато ходили пішки. Але потім, коли почали більш інтегруватися, водити дітей до школи і так далі, нам прийшлося стикнутися з тим, що швидше сісти або на трамвай, або на автобус і поїхати. Що стосується розв'язок, то тут дуже легко, дуже швидко. Мені взагалі подобається їхній транспорт. Все за часом.
будь-яку точку, яку тобі потрібно, можна доїхати на транспорті, і його тут дуже багато. Але тут є такі речі, як страйк. Водії дуже часто влаштовують страйки, але бельгійці це знають, і якось люди дуже лояльно відносяться до цього. Навіть в мене була колись така історія, був страйк в цей день, я вирішила піти до банку, мені потрібно було відкрити рахунок, я прийшла, а написано в зв'язку з страйком, сьогодні відділення не працює. Якщо ми десь гуляємо до вечора з друзями, наприклад, в Антверпені, нам потрібно добратися до Брасхата, містечка, де ми живемо, не так просто викликати таксі. Також метро тут не працює надто довго. Якось про добирання від місця до місця, це складно насправді. З медичною сферою, з дитиною ми вже стикалися в Бельгії, і ми, напевно, її відчули з різних боків. Тобто і в нас був екстрений випадок, коли в дитини піднялась температура, в нас ще не було сформовано всіх документів, тобто картки А та інших. І ми зверталися, ми просто приїхали до лікарні, на прохідну, так би мовити, і нам надали медичну допомогу, тобто оглянули дитину і сказали, що і як, і виписали певні ліки, але в нас вже тоді була мінімальна страховка, тому це як був страховий випадок. І також в нас були планові візити до лікаря, тому що перший рік дитини важливий, робляться багато щеплень. Ми робили всі щеплення, які є за графіком. Мене здивувало те, що, наприклад, в Україні якось більш прискіпливо відносяться до вакцинації, до стану здоров'я дитини, тобто попередньо проходять якийсь медичний огляд. Тут, якщо в дитини немає температури, яку навіть не вимірюють в момент, коли ти приходиш, то роблять щеплення. Можуть робити 2 вакцини в один день, тобто немає таких забобонів, що там не можна робити живу-неживу вакцину і так далі. І нам повезло, в нас не було таких сильних реакцій, тому, в принципі, все нормально. Ми оформили тут страхування, і після того, як ми відвідали частного лікаря, я заплатила за прийом. Він коштував 40 євро, але 35 мені повернулось. Страхова компанія мені повернула ці кошти на мою карту. І що стосується лікаря, до якого ми потрапили, то мені дуже сподобалось. Це педіатр, вона до 12 років до неї можна приходити з дітьми. Дуже приємна, вона перевірила все. І саме вона визначила, що у дитини в нас була алергія, дала нам рецепт. Також ми пішли до аптеки, купили ліки, і також частина грошей за ці ліки нам повернули. Запис до лікаря відбувається так. Можливо, нам пощастило. Ми чекали 5 днів. Тому, а взагалі, ось зараз ми хочемо також перевірити старшу доньку, так як в нас була в Україні за планом операція. То зараз нам треба чекати місяць, саме щоб потрапити до вузького спеціаліста, до лора. Тут ти повинен зайти до домашньому врачу, домашній врач повинен дати тобі направлення, ти повинен піти до лікарні, записатися, а прийом буде, наприклад, тобі болить серце. І ти сьогодні у нас вересень, і тебе можуть записати на січень, а то й на березень, ти розумієш, то ти можна вже померти до того березня. У нас такого немає. У нас болить зуб, ти йдеш до врача, так, і він тобі лікує. Тут треба все записатися, і вони ще починають, у нас немає місць, аж тільки буде в тому році, ти розумієш? І ти такий сидиш, тебе така щекає, і ти не знаєш куди, і ти шукаєш нервно, де тобі когось. В Бельгії є діаспора українців, навіть
Саме на першу роботу волонтерську, яку я потрапила, через цю діаспору мене знайшла Оксана, яка народилася в Бельгії, але вона розмовляє українською мовою, вона знаходиться в цій діаспорі. І вони кожної неділі організовують мітинги на підтримку України. Вони дуже підтримують наших людей, допомагають тим, які в них є можливості. І вважаю, роблять дуже гарну справу. Мене звати Оля, це донечка Веронічка. Стараємося відвідувати мітинги, тому що це, по-перше, нагадує нам, не дає нам забути про те, що на Україні, в рідному домі нашому війна. Це підтримує наш дух. Ти бачиш своїх людей, ти бачиш українців, ти спілкуєшся, ти надихаєшся і ти розумієш, для чого ти це робиш. Ми це робимо заради нашої перемоги і вперед тільки до перемоги. Бельгійці проходять, і інші національності, люди інших національностей також проходять, звертають увагу. Дехто підходить, питається, цікавляться, що це за мітинг. Нас, українців, є багато, дуже багато. Часами на мітингу трошки менше, але ми не здаємося, ми боремося на своєму фронті і віримо, що скоро ми повернемося додому. Привіт, мене звати Михайло. Я допомагаю українцям. I help Ukrainian people since 6 months already as a volunteer. Я допомагаю українцям вже півроку як волонтер. Ми почали допомагати українцям, тому що це величезна несправедливість, те, що відбувається там. 24 лютого вашу Україну охопила цунамі небезпеки, і я відчуваю, як це несправедливо і неправильно. Те, що абсолютно неможливо в вільній Європі, в нашому суспільстві. І я відчував, що маю щось робити, бо не реагувати – це потурати злу. І тому я почав допомагати, волонтерити. На початку війни було багато медійної уваги і підтримки Україні. У наших медіа тема війни в Україні була присутня постійно, кожного дня. Зараз, звісно, уваги набагато менше. Але навіть так, навіть якщо одна людина в Європі може допомагати одному українцю, кожного дня все більше людей отримає допомогу. Слава Україні! Зараз, як для мене, то люди, більшість свідомих людей, і це нове покоління, яке ось за ці 8 років виросло і зараз захищає нашу державу. На початку повномасштабної війни мій батько продовжував захищати Маріуполь і був у складі батальйону Азов. І захищав Азовсталь, він був там і вийшов у полон 20 травня 2022 року. Поки ми готували цей випуск, тата Даші, Олега Хоменка, одного з командирів Азову, звільнили з російського полону, і він зараз знаходиться з іншими азовцями в Туреччині. Ми дуже раді за наших героїв, за їх рідню, за їх батьків. І чекаємо, коли всі українці повернуться додому, коли всі українські землі окуповані повернуться додому. Ну а поки віримо в ЗСУ, допомагаємо як можемо. Побачимось.